Так, ну і від кінематографу ми переходимо до покупок взагалі. Всі ми любимо щось придбати і потім тішитися, головне, покупками, а не розчаровуватися. От як це робити? Зараз і поговоримо з нашою гостею Ольга Котехова, заступник голови громадського контролю захисту прав споживачів. Доброго ранку, пані. Доброго ранку. І одразу от я хочу спитати про придбання в інтернеті. Зараз всі перейшли, ну, майже усі онлайн. Роблять онлайн покупки. Так, от взагалі, як захиститися від недобросовісних продавців у мережі? Ну, по-перше, треба вибирати інтернет-магазини зареєстровані, тобто, щоб там були чеки, щоб магазин видавав чеки. Перше, коли ви звертаєтеся до інтернет-магазину, ви повинні це вияснити для себе, не дивитися тільки на ціну, тому що дешева ціна буває в мишеловці. Щоб це були інтернет-магазини, в яких видаються документи на товар. Якщо таких документів не буде, або якщо це сірий товар, завезений неофіційно в Україні, то ви потім не зможете пред'явити претензію або обслуговувати цей товар по гарантійним термінам. Тому важливо дивитися рейтинг, дивитися відгуки споживачів, перевіряти якомога більше інформації про цей інтернет-магазин. Тому що дуже багато у нас людей, це не є інтернет-магазинами, це просто фізичні особи, які просто продають товар. І потім, якщо це добросовісна людина, то ми ще можемо знайти компроміс. А якщо це якийсь шахрай або просто недобросовісна людина, то ви вже не зможете не повернути цей товар, не відремонтувати по гарантії, нічого, і навіть не зможете звернутися до державних органів за захистом своїх прав, тому що не буде до кого пред'являти претензії. Тобто, якщо ми користуємося, ми бачимо приваблива ціна, так дешево, думаємо, і це фізична особа, яка сюди не продається, це тільки на свій страх і ризик. Так. Слухайте, а як перевірити, що магазин зареєстрований? Ну, окрім того, що вони видають чеки, що потрібно ще знати споживачу, щоб не попастися? Ми повинні знати, який це ФОП реалізує цю продукцію. Запросити документи, чи є якісь документи. Якщо ухиляється такий менеджер від відповідей, то, можливо, краще, краще знайти в іншому місці такий товар. Тобто, якщо я зараз правильно розумію, щоб здійснити в інтернеті покупку вдало, магазинів, як вони, вчасники, називаємо їх вчасниками, потрібно дізнатися ФОП і потрібно дізнатися, чи дають вони чеки. Тобто, так, чек буде своєрідною гарантією. Чек повинен бути фіскальний, а не просто роздруковка з назвою, і хто що продав, невідомо. Це така фількіна грамота виходить. Так, це фількіна грамота, і претензії пред'явити ви не зможете. І навіть якщо ми знаємо, що це ФОП, він може бути зареєстрований просто в себе в квартирі. І також дуже тяжко, якщо це звертатися до контролюючих органів, дуже тяжко притягнути до відповідальності саме таких продавців. Тому треба більш за все звертати увагу на рейтинг цих, де ви збираєтеся купити товари. Якщо це Інстаграм чи Фейсбук, то також дуже уважно, тому що це фізичні особи, і до них вже претензій ви не зможете ніяких пред'явити. Так. Пані Олю, якщо ми говоримо вже від інтернету, так, уже покупки так в магазинах, от є такі маленькі магазинчики, так, продають там, наприклад, сир, там ковбасні вироби. І якщо попросити, часто так буває, там почитати склад, так, і взагалі, з чого зроблена ця продукція, часто скажуть, немає такої документації, так? Наскільки я маю право як споживач знати, що я купую? Там вимагати якісь документи, щоб мені показали, звідки привезено хоча б, там, де зроблено. На кожен товар в магазині повинна бути документація, супровідна документація. Тобто на сьогоднішній день це якісне посвідчення або декларація виробника. Тобто хто привіз, звідки привіз, крок вперед, крок назад. Кожен споживач може запитати на будь-яку продукцію в магазині документи, які засвідчують якість та безпеку. І ці документи повинні не бути десь у директора, десь в адміністрації. Вони прямо повинні там, прямо там, щоб споживач міг ознайомитись з цими документами. Взагалі, я раджу звертати увагу, де купуєте продукцію, тому що зустріти фальсифіковану або підроблену продукцію. Дуже часто ми її зустрічаємо в підземних переходах, в маленьких ларьочках, в маленьких магазинах біля дому, там, де не ведеться такий тотальний контроль за якістю та безпечністю. Тому дуже багато підробок потрапляє саме туди. І сам суб'єкт господарювання, він може навіть і не знати, що йому привезли підробку. Тому що йому привезли документи, привезли товар,
А перевірити це, якщо це фальсифікована продукція, може сказати тільки лабораторія. Тому варто звертати увагу, де ви купуєте товари. Тобто, якщо я попросила якийсь документ, мені сказали, що або немає, або якось якісь відмовки, краще взагалі не купувати, правда? Краще не купувати, і всі документи, я ж кажу, повинні бути на точці. Ну, якщо я розумію, що якщо я правильно розумію, то добросовісний продавець він завжди покаже усі документи, йому немає чого приховувати. Добросовісний навіть не продавець. Продавець він на роботі. Ну я керівник. Маю підприємство. Да, керівник. Сам керівник повинен слідкувати за тим, щоб ці документи були у продавця, щоб продавець надавав їх. Покаже йому, скаже, от якщо у тебе запитають, ти маєш показати. Так, щоб ця людина знову прийшла, щоб довіряла нам. Звичайно, у кожного продавця повинна бути інструкція, що йому робити в тому чи іншому випадку, якщо звертаються споживачі. Споживач має право вимагати будь-яку інформацію про товар, що стосується товару, хто його продає, місце реалізації, назву суб'єкта господарської діяльності. Повинен бути куточок споживача, де вказано, хто тут торгує. Повинна бути копія ліцензії, якщо там є алкогольні напої. Повинні бути чеки видаватися, на яких зазначено, хто продав, коли продав і що продали. Це обов'язково. Так. Слухайте, от у нас в Україні дуже часто така проблема. Ти приходиш до магазину, щось нормально питаєш, там, ну покажіть мені там те-то, а тобі хамлять. От просто відкрито на тебе плюють. Які у мене, як у покупця, є права і що я можу з цим зробити? Ну, ви можете тільки поскаржитись на обслуговування до Держпродспоживслужби України. Взагалі, я думаю, що самий дієвий спосіб – це поскаржитися самому керівництву цього магазину. Так, якщо вони дорожать своїми споживачами, то вирішиться це питання на місці. А якщо ні, то Держпродспоживслужба України. Але коли приходить перевірка, я думаю, що їм хамити не будуть. Ну, звісно, ні. Да, і якщо там будуть якісь нарікання, то адміністративні штрафи, там, ну, це не такі суми. Ну, гривень 150, якщо я дивляюсь десь в такому 170. Районі. 170 гривень за те, що вона тричі назвала тебе нерозумним чоловіком і негарним. Так. Я думаю, що та ще кинула товар мізи очі. Я думаю, що це дуже мало. Ну, дійсно. Зараз мені здається, вже якось культура обслуговування стала кращою. Ну, так, порівняно з тим, що було, тому що самі керівники магазинів вже навчають своїх. В супермаркетах взагалі вже дійсно видно, що проводиться якась корпоративна робота і з продавцями, і з касирами. Ну, бувають, звісно, винятки. Але куди без цього? Куди ж без винятків? Так, до речі, от якщо ми говоримо про супермаркети, дуже часто така проблема, як неспівпадіння цін на прилавках, на стелажах і вже потім у чеку. От як бути з цим? Я подивилася, печиво коштує зі знижкою там 40% знижки, наприклад. Так? А на касі я отримала чек, там де повна його ціна. Що мені у цьому випадку робити? Мовчки забрати? Ай, ладно, не додивилася. Ви повинні відстоювати свої права, тому що ви повинні купити продукцію за тою ціною, за якою ви побачили її на прилавку. Так, от як це зробити? До кого підійти? Ви кажете касир, що ви визвали адміністратора чи керуючого магазином, і йому пред'являєте претензію. Це може бути в письмовому вигляді, може бути в усному вигляді. Зазвичай це вирішується на місці, просто йде перерахунок, і коли кажуть, що ой, вибачте, ми не встигли поміняти цінники, і там у нас дуже багато товару, то це не ваші проблеми, це проблеми магазину. Ви маєте право купити товар по тій ціні, по якій він знаходиться в магазині. Я, наприклад, десь півроку назад купила так каву за 90 гривень, та, яка коштувала 190 гривень. Чому? Тому що там на ціннику одиничка була як паличка, якої не було видно, і я два рази їм зробила зауваження. Так. І на третій раз я приходжу, і все одно такий. Все одно стоїть, і я взяла цей товар, і все-таки їм показала, що треба так зробити, щоб було правильно, і вони мені продали його за 90 гривень. З невеличким скандалом, але відстояла я свої права і показала їм на практиці, що споживач має право відстоювати себе, і він може себе відстояти. Але це дійсно може бути маніпуляція з боку продавців, тому що часто ще така є штука, коли стоїть цінник, так, товар зі знижкою,
І міняють місцями ніби, а поряд стоїть товар, який без знижки, і ніби роблять вигляд, що він посунувся випадково. А ти схопив, так тобі здалося, що собі на касу, так, ну, розраховують на те, що, мабуть, людина потім не буде перевіряти. Це чек. Є певні технології виставлення продуктів і певна технологія, ти правильно сказала, маніпулювання споживачем. Я, до речі, хотів запитати, дивіться, Катя молодець, вона ну, взагалі дуже гарну тему з покупками взяла. От я купив колись рибу, ну, вона свіжа, все нормально, все окей. Я купив, я приходжу додому, я її відкриваю, а вона, ну, вона, м'яко кажучи, не свіжа. Я ж приходжу до магазину, кажу, друзі, давайте якось вирішувати. Мені кажуть, та це ваші проблеми. Ну, типу, йдіть. Як відстоювати правильно в даному випадку? Так само по такій же схемі? По такій же схемі. Я на минулому тижні, в мене така випадковість сталася, що я не перевірила, я м'ясо купувала. Я прийшла додому, положила його в холодильник. Утром відкриваю, а воно зіпсовано. Я вам чесно скажу, якщо купую м'ясо або рибу, я хоч вони мені запаковують, я розпаковую і нюхаю. От серйозно, тому що я зрозуміла, що так потрібно робити, щоб потім не носитися з цим м'ясом. Саме цікаве, що я його теж понюхала, воно було нормальне. Тобто, ну, я не повністю розкрила упаковку, я його поклала в холодильник. Приходжу на слідуючий, ну, відкриваю на слідуючий ранок. Тобто воно вже було десь на межі. Межі, так. Я ввечері наступний день приходжу до магазину і кажу, що так і так. А вони мені кажуть, а ви неправильно його зберігали. Ну, надо було пакет відкрити. Я говорю, да що ви таке кажете? Ну, в результаті мені повернули кошти, тому що я змогла відстояти свої права. Хоча вже продавці самі вміють маніпулювати емоціями, і я вже на якусь мить себе навіть засумнівалася. Так. Хоча я розумію, що я ж не один раз купую м'ясо і не один раз я його кладу в холодильник і не відкриваю пакети. Так. Тобто воно вже було на межі зіпсованого, або воно було вже помите і складене, щоб його от купити і приготувати так, без зберігання. Хоча терміни придатності на ньому були вказані там ще двоє суток, по-моєму. Ну, у нас часто перебувають ці терміни. Тобто це ж ні для кого не секрет, що береш одне, а отримуєш інше. Так, ну, що можу сказати, що на прилавках прострочених товарів стало значно менше, порівняно там років 5 назад. Так, коли зараз вже деякі магазини оголошують такі акції, що якщо знайдеш прострочку, ми тобі там повернемо гроші за неї, так, або взагалі там дамо щось у подарунок. Або роблять стенди, квартиру в подарунок. Стенди, на яких йде оцінка, якщо от закінчується термін придатності, так, то йде оцінка. І це правильно, що не викидаються ці товари, правда, а вони так йдуть як більш для людей, які не можуть собі придбати по повній ціні, придбавають собі зі знижками. І, до речі, от ще така ситуація буває, трапляється, так, якщо ти щось зачепив, ну, не дай Боже, потрапив у відділ горілчаних виробів якихось, знаєш, і зачепив щось, там якась пляшка впала, розбилася у магазині, так, скляна. Що робити у такій ситуації? Буває таке, що виставляють просто на прилавки так, що ти не можеш, звичайно, особливо взимку, коли тут сумки, от такий прохід, дві людини проходять, і ти, ну, це просто потрібно, я не знаю, як проходити, щоб щось не зачепити. Потім претензії виставляють до покупця? Ні. Я винувата, якщо я зачепила щось? Все, що знаходиться на території магазину, це є власністю магазину, і відповідальність за цей товар несе магазин. Якщо ви вже купили і вийшли за касу і розбили, то це ваша власність, ви розбили, і це ваше. Якщо ви на території поки магазину, якщо це ви не хуліганство, так, якщо це не випадковість, тобто це все йде на відповідальності магазину, і споживач не повинен сплачувати за такий випадково пошкоджений товар. Ну все, тепер то хоч зрозуміло. Хоч це втішає, так. Так, абсолютно. Пані Оль, ми вам дуже вдячні за змістовну бесіду. Я нагадаю для наших глядачів, у нас сьогодні Ольга Котехова була у студії, заступник голови громадського контролю захисту прав споживачів. Друзі, ви ж маєте права, тому відстоюйте їх, не забувайте про це. Ну що, сподобалося, зацікавило вас? Я знаю, що так. А знаєте, що такі відео з'являються на нашому YouTube-каналі «Правда тут» щодня. І для того, щоб їх бачити, підписуйтеся. І обов'язкова умова, щоб не пропустити найактуальніші новини, потрібно натиснути дзвіночок.
We'll be right back.